Надалі розповімо вам про освітній скандал в Чернігові. Тут випускниця одного з навчальних закладів хотіла станцювати на святковому концерті разом з хлопцем, що присувається на візку. Але дозволу на це в школі довго не давали. Танцюристи та їх батьки переконані, все через те, що хлопець – людина з інвалідністю. Добро на виступ таки дали, тільки коли ситуація набрала розголосу. Та чи відбувся, зрештою, він? Над танцем Єва і Даниїл працювали кілька місяців. Дівчина – цьогорічна випускниця. Вирішила подарувати однокласникам та вчителям унікальний номер. Та вносити його до сценарію не квапилися. Просто мені це дуже обідило, що... То есть я пытаюсь, я стараюсь, я подготовила номер. А почему вы не можете его вставить, если все-таки это мой выпускной? Єва, Даниїл та їхні батьки мають своє пояснення цій ситуації. Единственной проблемой этого выступления стало то, что парень с ограниченными возможностями, и он на инвалидной коляске. И что эта инвалидная коляска испортит общую картинку этого красивого праздника. Я немного был, конечно, в шоке. Сначала был даже в смятении, не ожидал такого от как бы коллектива школы, от преподавателей, которые обучают детей. Єва та Даниїл танцюють разом уже 3 роки. Пара заявила про себе на всеукраїнських та міжнародних змаганнях зі спортивних танців на візках. У них уже був чемпіонат України, поки що перший в житті Єви, але надалі це буде все, щоб більше обертів набирати. І також був відкритий чемпіонат Польщі, де вони здобули 3-е місце. Після того, як ситуація набрала розголосу та обурила громадськість, вчителі почали виправдовуватись. Мовляв, їх неправильно зрозуміли. Я сказала, що номери ми ще затверджуємо. Хотілося б знати, який номер, який хлопчик, бо дитина не з нашого Чернігівського колегіуму. Це дуже відповідально, коли дитина така виступає. Урешті педагоги таки дозволили виступ, та ображені діти від нього відмовились. Натомість їх запросили на інший випускний – у школу, де навчається Даниїл. Коли я дізналася про те, що Даня хоче привітати і наших випускників, випускників колегіумів, я його запросила разом зі своєю партнеркою. Вони дуже гарно танцюють. Виступ на сцені драмтеатру викликав справжній фурор. Глядачі аплодували стоячи. Ця історія зробила Даню популярним. Його почали впізнавати на вулицях рідного міста. Мы вот уже несколько дней по городу, вот когда выезжаем, то просто незнакомые люди подходят и говорят сыну, что ты молодец, так держать. Новини, правда, тут.